Очільниця податкової на Сумщині та депутатка Рівненської міської ради Олена Хотенко у 2018 році позичила в сина семикласника 2,8 мільйона гривень, які досі не повернула. Також вона отримала квартиру в Києві вартістю лише 100 тисяч гривень. Про це написала голова антикорупційного центру «Межа» Марина Богуславець. Вона пише, що зараз син Хотенко – успішний 18-річний підприємець, який торік отримав 3 мільйони гривень доходу. Відомо, що сама ж депутатка на третьому місяці повномасштабної війни отримала в подарунок від матері громадянки Росії дві квартири – у центрі Рівного за 50 тисяч гривень та в Києві за 100 тисяч гривень. За даними центру «Межа», навесні 2022 року квартира у Рівному площею 38 квадратних метрів, яку задекларувала Хотенко, коштувала б щонайменше 672 тисячі гривень. А вартість квартири, як пише Марина Богуславець, у Києві площею 46 квадратів – стартувала б від 870 тисяч гривень. Також антикорупціонери звернули увагу на те, що у 2016 році очільниця не задекларувала майно чоловіка – частину будинку у Рівненській області. Зазначається також, що будинок площею 500 квадратів депутатка оцінила лише у 30 тисяч гривень, тоді як схоже житло коштувало б 10,8 мільйона гривень.